Сьогодні водії Ауді та мотоцикла під час їзди не розминулися у Виноградові. У результаті ДТП водій байку отримав тілесні ушкодження, з якими його й госпіталізували до лікарні. Автопригода сталася пізно ввечері, близько 22 години на вулиці Купанській. Водій двоколісного на шаленій швидкості врізався в Ауді. Обидва водії прийшли на досвідування, обидва перебували в тверезому стані. Попередньо поліцейські встановили, що саме водій іномарки порушив правила дорожнього руху. Орієнтовно встановлено, що попередньою причиною ДТП могло стати те, що водій Ауді не надав переваги у русі мотоциклу, внаслідок чого відбулося зіткнення. За фактом автопригоди поліція відкрила кримінальне провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України, тобто порушення правил дорожнього руху, що призвело до травмування потерпілого. Правоохоронці встановлюють всі обставини інциденту.